Проспект Коцюбинського. Працівниці зеленбуду годують троянди до зими. Надія Підвисоцька каже, спершу з клумби прибирають опале листя. Не боліли рози, є приболені дерева, є в них хвороби, і вони на листях воно осідає, щоб рози не заражалися. Роботи з підготовки рослин до зими розпочали 2 тижні тому, розповідає майстер підприємства Алла Данілевська. З клумб викопали квіти, які бояться морозів, обрізають троянди. По проспекту Коцюбинського майже 7 тисяч кущів троянд. Обрізаємо і на зиму вкопуємо. Їх обгортаємо, щоб вони не померзли. Тетяна Гончарук розповідає, у зеленбуді працює перший сезон. Робота їй до душі. Щоб була в нас вільниця гарна. Тим паче, такий наш час, як бачите, що дуже тяжко. Ми стараємося, щоб було людям приємно, щоб радувало душу. Обкопувати троянди працівниці будуть ще 3 дні, говорить Алла Данілевська. Загалом роботи з підготовки квітів до зими працівниці зеленбуду мають завершити до кінця листопада. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.